Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі «Уже не улюблені ігри». Я переназвав свій канал, і він тепер називається «Розпаковки». Друзі, це більше підходить для тематики цього каналу, адже я завжди займаюся розпаковками або якихось там фішок, карточок, боксів різних. Тому з сьогоднішнього дня відео цей канал буде називатися «Розпаковки». Ну що ж, друзі, це другий випуск, в якому ми розпакуємо ось такі ось два бокса. Це бокси від Равлика Боба. Тому, друзі, обов'язково внизу підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, а ми починаємо. Ну що ж, я придбав ось таких ще два бокса з Равликом Бобом. Це такі солодощі, пастила з іграшкою всередині. Якщо ви не бачили, ось тут буде силочка. Можете перейти, і там я вже розпакував два бокса, з яких нас випали ось такі чудики. Це у нас Вчуля із колекції. До речі, нагадаю вам, є всього три колекції різних. Це ось така колекція, називається «Добро проти зла», який цукрон проти Равлика Боба. Ще є колекція, колекція професій. Це ось саме з такої колекції професій. І ще є колекція, називається «Спортсменів». Такої я ще поки що в своєму місці не знайшов, тільки поки є ось такі. І ось така нам випав Вчуля, і це Барвнюка з таким, можна надягати на палець, лякати. Так, ну що ж, і ця абсолютно така ж сама колекція, як і ось ця, яку я придбав, пам'ятаєте? Хто не бачив, ось тут буде силочка тоді, перейдіть, подивіться. І, як ви бачите, абсолютно все одинакове, дивіться, все одинакове. А в чому ж ви скажете різниця, чому ця зелена, ця синя? Як бачите, пачечки всі однакові, а якщо подивитися на дату виробництва, тут стоїть місяць жовтень, тут 7-12, тобто грудень. Тобто це ще із старіших запасів, а це вже нові запаси. В принципі, тут іде однакова вміскість цього ролу і такі ж самі колекції іграшок. Ще хотів би сказати вам, наголосити на одне, як краще вибрати іграшку, щоб не попасти на повторочку. Дивіться, вони є різні за вагою. Зараз я візьму ваги, поставлю на паузу і вам покажу, як можна вибрати в магазині, щоб не попасти на такий ж самий повторний. Дивіться, значить, ми беремо ось звичайні ваги. І хочу вам зважити, наприклад, ось такий бокс. 51 грам, так? І такий ж самий ставимо бокс. 41. Отже, 40-41. Отже, цей легший, цей важчий. Якщо, друзі, відставляємо в сторону. Якщо, допустимо, от взяти, подивитись по цих боксах, от дивіться, навіть оці. Ось цей реально йде важчий, цей йде легший, бо він йде пустотілий. Тобто, я можу вам зробити ось такі замітки, які йдуть повні, такі важкі. Із важких це може бути ось цей бобцелот. Далі, фрешмен, він йде повний. Потім айкюша йде повний. Потім смакуля також йде повна. І тонус йде повний. Якщо брати оці вітамінка, фруктон, барвнюк, гнюша, пожирака, вітамінос, ось ці доктор є, цукрон, вони йдуть ось такі всі пусті, тобто вони йдуть легенькі. І ви берете в руку і дуже чітко виразно чути, що тут ваші, це де легше. Навіть не потрібно так от ними стукати. Це такий коротенький лайфхак, друзі, як вам вибрати такого, щоб не попасти на повторку. Ну що, давайте будемо відкривати, набуть багато я розмовляю, давайте відкриємо, почнемо із цього. Дуже тут сильно пропечатані вони, тяжко відчиняються. А, так, до речі,
Давайте спочатку. Оп. Дивіться, отакий один равлик іде. Бобснейл, ось така одна упаковочка. І доволі вона грубенька. Давайте її відкриємо. Так, він один іде і доволі такий грубенький. Такий от равличок. До речі, дуже м'ягенький і смачний. Напевно, це те ж саме яблуко-груша, так? Десь я тут читав. А, банан і яблуко. О, банан і яблуко. Так. І тут ще один такий ж самий. Їх обов'язково має два. До речі, в тому відео, що ось тут перше ми відкривали, там нам випав всього один, друзі. Тому, скоріше всього, це десь недовклали із завода. Тому ось така бумажечка, щось напам'ятався. Бачите, як пакували. В принципі, вона така ж сама, як і ті. Не цікаво. Ну що, давайте, друзі. Пам-парам-парам-парам-парам-пам-пам. Опа, дивіться, який нам класний випав. А це в нас, якщо ми подивимось, хто тут у нас? Ось він, IQ-ша, так? Да. Це IQ-ша, ось такий равлик. Книжечкою, щось він там читає. Прикольний. До нашої колекції. Їх у нас тепер вже буде 3. Ну що, давайте ще відкриємо цю коробочку і подивимось. До речі, я ще заказав ось таких синіх, 4 штуки. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, будемо збирати колекцію разом. А ви напишіть в коментарях тим часом, чи ви збирали, чи хочете збирати, чи можливо ви вже зібрали, не знаю. Не хоче піддаватися. Ох. Так, давайте ми дістанемо ось такий. Ще один. Уже 2 є в нас, 4. І, друзі, це авітамінос. Круто, я його також хотів. Це ось цей. Худенький такий, зовсім худенький. Вітамінос. Кволий і слабкий, та насправді перемогти його не так просто, бо його майже не видно. Ось такий. І, до речі, ще прочитаємо про IQ-шу. Завжди з книжкою, завжди з... Ей, фокусуйся. Завжди з новим... Не бачу. Завжди з новими ідеями, IQ-ші тільки розумні, бо тримає поруч улюблений смаколик. Ну що, друзі, отакі нам випали нові іграшки. Круто. Тепер у нас їх є 4. І також є ось такі от смаколики. Ну що, друзі, підписуйтесь на канал, обов'язково лайк з вас, підтримка. Я для вас стараюсь, придбав і поділився. Тому до нових зустрічей, до нових відео. Пока!